дорогі браті і сестри, ми живемо в час, коли Україна не тільки відродилась як держава, а живемо в час, коли культура українська відроджується, духовність. А духовність – це є фундамент будь-якої нації. І тому ми цей фундамент не тільки закладаємо, а ми його відроджуємо. І все те, що притаманне українцям, це є древня наша історія. Ми добре знаємо, що український говір – це правдива українська мова. Ось хто хоче говорити українською мовою, повинен поїхати в Полтаву і почути, як там говорять люди. І це є чисто українська мова. Дуже рово, дуже рово. Ми, думаю, що отримавши державність, ми і відродимо і духовність. І в цьому відродженні духовності відіграє велику роль церква. Бо церква є та духовна сила, яка надихає людей на працю, на любов до своєї батьківщини, до своєї землі. Ми раді, що Україна є, була, є і буде. І ніяка сила не подолає наш український дух.